Понад 30 мільйонів гривень органи місцевого самоврядування виділили, аби в освітніх закладах облаштувати укриття. І навчальний процес відбувся у звичному режимі. Проаналізувавши минулий навчальний рік, виявилось, що школярі в загальному майже місяць провели в укриттях, розповідає директор департаменту освіти Віктор Кімакович. Тому зробити укриття не тільки безпечними, комфортними, це було наше завдання. Знаю, що було виділені 37 мільйонів гривень органами місцевого самоврядування не тільки на ремонти, а також на забезпечення води, біотуалетів, там де потрібно парк навіть, для того, щоб перебування було також комфортним. З 1138 закладів освіти наявне укриття в 1132. Але серед них тільки 143 захисні споруди цивільного захисту, 852 це споруди подвійного призначення та найпростіші укриття. Посадовець наголосив, в області лише одна школа не має сховища, оскільки там дерев'яна конструкція і облаштувати його було неможливо. Якщо брати до уваги дошкільні заклади, там ситуація дещо гірша. 559 школах, 558 наявне укриття різного ступеню. Коли у нас навіть літом ще було 3 заклади освіти, в яких ми передбачали, що не буде проводитись навчальний процес, він буде на дистанційному, в дистанційному форматі, то 2 заклади змогли знайти можливість використати укриття інших суб'єктів господарювання або створити найпростіше укриття у нас. Тому залишилася тільки одна початкова школа, де дерев'яна конструкція, яка не може і немає наукового суб'єктів господарювання, інші, які могли б використати їхнє укриття. Трошки гірша ситуація в закладах дошкільної освіти, тому що в садочках і сама специфіка, і малі діти, і нема в типових планах підвалів, тому у нас з 455 закладів, в 450 є такі укриття, вони невеликі, а 5 закладів, в яких нема укриттів, то вони знаходяться на просторі. Також багато сховищ у освітніх закладах вдалося облаштувати завдяки міжнародним донорам. За їхні кошти закуповувалися генератори, необхідні матеріали або ж розширювали їх, аби вони вміщали всю кількість навчального колективу. Також я знаю, що ви і область веде величезну роботу з донорами, які облаштовують укриття і збільшують. І в Івано-Франківську, Коломиї, Бурштині і Коршеві з донорами відбувається зараз за кошти донорів ремонт 5 закладів освіти, яких буде розширення укриття. Наразі проводять аналіз закладів освіти в області, аби контролювати ситуацію та за можливості розширювати і покращувати умови в укриттях і надалі, наголосив посадовець. Ліліана Іванійчук, Сергій Гуменюк. Новини телерадіокомпанія «Раї».